ефірі «Підсумок фактів» четверга у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В Україні вже другий день поспіль тих, хто одужав від ковід більше, ніж виявлених інфікованих. Зокрема, подолали вірус 15 372 людини, а захворіли 14 496. Найбільше інфікованих додалося у Києві, на Запоріжжі, Одещині, Київщині і Харківщині. Очільник МОЗ Максим Степанов вважає, що позитивна динаміка склалася завдяки карантину вихідного дня. Але повний результат буде видно наприкінці цього тижня. Водночас померлих від ковід за вчора багато – 243 людини. Причиною тому, що медики просто не встигають надавати допомогу. У деяких регіонах катастрофічно не вистачає місць у лікарнях. Зокрема, в Одесі пацієнти лежать у коридорах поруч з померлими, а на госпіталізацію шалена черга. П'яту міську лікарню в Одесі лише тиждень, як відкрили для прийому хворих на ковід. Але за лічені дні 90 ліжкомісць заповнилися. Тож інфіковані змушені чекати своєї черги в коридорах. Родичі хворих публікують у мережі фото, де видно, що тіла померлих накриті ковдрами, лежать у коридорах та в палатах поруч із живими людьми. Біля закладу постійно стоять черги зі швидких. Водночас адміністрація закладу запевняє, що обладнання для лікування пацієнтів достатньо, але не вистачає санітарок і медсестер. За сутки ми приймаємо по 50 пацієнтів. Це дуже велика нагрузка. Пацієнти панікують, персонал панікує. Дійсно, пацієнти вмирають. Персонал не всегда успевает вовремя это сделать. Одновременно есть такие моменты, когда умирают несколько пациентов. У світі вже 65 мільйонів 252 тисячі інфікованих. Померло 1 507 000 тисяч людей. Одужало 45 мільйонів 190 тисяч. Одразу три невтішні показники за добу США. Там захворіли понад 200 тисяч людей. Вперше госпіталізували понад 100 тисяч і зафіксували рекордну кількість смертей – 3157. Фахівці кажуть, це наслідки святкування Дня подяки. Ситуацію може змінити програма щеплень. До лютого наступного року планують вакцинувати 100 мільйонів американців. У Європі шукають компроміс між святкуванням Різдва і карантином. Італія та Іспанія вирішили наприкінці грудня обмежити рух між регіонами. На Апенінах сьогодні зареєстрували майже 1000 смертей. Це більше, ніж у березні на піку першої хвилі пандемії. А от Чехія сьогодні послабила карантин. Жорсткий локдаун там діяв з 22 жовтня. Наразі скасували нічну комендантську годину, дозволили працювати магазинам, барам, ресторанам, готелям і фітнес-центрам. Як врятувати недоношених малят під час пандемії ковід? Це одна із тем, яку обговорили неонатологи у рамках програми «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука. Конференцію вперше проводили в онлайн-форматі. Традиційно спікери – відомі неонатологи з усього світу, адже обмін напрацюваннями вкрай необхідний. Щороку в Україні передчасно народжуються від 19 до 20 тисяч дітей. І виходити таких малят – справа не з легких, адже вони погано набирають вагу, погано дихають, мають проблеми із формуванням зору. А тут додався ще й новий виклик – коронавірус. Не дивно, що на конференцію зареєструвалися до 1000 медиків, які вважають, що багато досвіду не буває. Репортаж Ольги Чайко. Розлучати чи не розлучати маму із немовлям, якщо жінка хвора на COVID-19? І як вберегти від зараження медиків? Ці питання актуальні не лише в Україні. Данські неонатологи кажуть, для них важливо орієнтуватись на комфорт родини. Та вірус, як правило, внутрішньоутробно не передається від матері до дитини. Ми маму і дитину не повинні розділяти. Виняток буде, якщо мама дуже хвора на COVID-19, тому вона має перебувати в реанімації для дорослих. Але це не означає, що її партнер не може бути із дитиною. Просто треба знаходити розумні шляхи для вирішення цього питання. Цьогоріч конференція для неонатологів в рамках програми «Колиски надії» відбувається в онлайн-форматі. До неї долучилися четверо спікерів зі світовим ім'ям. Українські фахівці кажуть, у період пандемії такі заходи вкрай необхідні, адже вірус новий і є можливість обмінятись досвідом. Є дуже багато питань тому, як вести цих дітей, як вести мать дитя. Мало того, дітки маленькі, незрілі. Як цей вірус поражає іменно недоношених дітей, є ли якісь проблеми.
У нас есть свои наработки, у европейцев есть свои наработки. Для нас очень важно установиться на середине, чтобы не навредить этим детям. Недоношені дітки – справжні борці. У цьому відділенні нині виходжують 4 немовлят. Одна дитинка важить трохи більше кілограма. Малюки стикаються зі значно більшою кількістю викликів, ніж ті, хто з'являється на світ вчасно. Тож лікарі намагаються забезпечити їм усе, що мав би дати материнський організм. Дуже багато перешкод, які діткам потрібно перейти. Це такі як харчування, це такі як дихання, це як підтримання свого артеріального тиску. Тому що дитинка не розрахована на ці іспити, які для них приготували життя. Недоношеними в Україні народжується майже 20 тисяч дітей щороку. Виходити їх з 2006-го допомагає програма «Колиски надії». У державних закладах по всій країні фонд Віктора Пінчука відкрив 35 спеціалізованих центрів, де врятували понад 55 тисяч дітей. Окрема робота – це освіта медперсоналу. Ми навчаємо наших лікарів та медичних сестер новітнім технологіям виходжування передчасно народжених дітей. Підтримка фахівців відділень інтенсивної терапії новонароджених знаннями та актуальною для них інформацією є надзвичайно важливою, особливо в умовах пандемії COVID-19. На цьогорічну онлайн-подію зареєструвалася 1000 фахівців та організатори і учасники сподіваються, що наступного року конференцію усе ж вдасться провести у традиційному форматі. Ольга Чайко, Поліна Спасенко, Владислав Пустовіт. Факти ICTV. На передовій сьогодні штаб ООС зафіксував 7 ворожих атак. Зокрема, противник продовжує активно діяти біля Водяного. Сьогодні гатив з мінометів і гранатометів, а також 4 рази дистанційно мінував укріплення наших армійців забороненими мінами ПОМ-2. Крім того, біля опитного окупанта відкривали вогонь з гранатометів. Наші армійці не відповідали. На щастя, втрат і поранень немає. Останні новини з передової від Тетяни Уралової. Ну, зараз противник просто виконує інженерні роботи, саме це копає бліндажі, також собі углубляють окопи. Окупанти укріплюються, проводять повітряну розвідку і стріляють з кожним днем, збільшуючи калібр зброї. Діють вже за звичним сценарієм. Сьогодні вночі на Празовському напрямку вже зазвучали ворожі міномети. Противник веде регулярний вогонь із різноманітної зброї калібрів 5,45, 7,62, також застосовується зрідка 12,7. Також противник недавнього часу почав застосовувати так звані перекрути, тобто застосовуючи 82-гу міну з ручного протитанкового гранатомета. Мене звуть Ярослав. Мене ж Стіслав. Близнюкам Ярославу і Ростиславу всього по 18. На передовій вони трохи більше місяця. Зараз вони тільки набувають бойового досвіду. Кажуть, що перші обстріли вражають. Слышно, я скажу вам, хорошо. Ми там, у нас бліндаж виходить далі. И я не понимаю, как тут громко слышно, рядом с постом. А нам вообще тоже гупает. Я вот проснулся сегодня от гупа, от прихода. Морська піхота – це мрія їхнього дитинства. До армії хлопці професійно займалися плаванням. Обидва – кандидати в майстри спорту. Як тільки виповнилося 18, одразу підписали контракт. Кажуть, варіант зі строковою службою навіть не розглядали. Зачем строчка, якщо тут така ситуація? І зачем чекати? Треба ж свій долг віддати. Близнюки говорять, що батьки за них переживають, але пишаються своїми синами. Кожен день намагаються виходити на зв'язок. Говорю, що кушав сьогодні, там, що не голодний, що не голодний, да, що тепло, не холодно і так далі. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Нісовець. Факти ICTV. На місці вбивства Аміни Окуєвої встановили пам'ятник. Гадаю, українська військова і громадська активістка загинула 3 роки тому. Автомобіль, в якому вона їхала з чоловіком, зловмисники розстріляли на залізничному переїзді біля селища Гливаха на Київщині. Її чоловік Адам Осваєв отримав вогнепальні поранення, але вижив. На церемонію встановлення пам'ятника прийшли рідні та побратими Аміни. Більше розкаже Ірина Шлепніна. На місці, де вбили Аміну Окуєву, тепер пам'ятник у вигляді скелі. Мати Аміни каже, хотіла би привезти скелю з Кавказу, однак ця бетонна, щоб ніхто її не зміг знищити. Там ви прочитаєте строчку з Корана.
Не считайте мертвыми тех, кто были убиты на пути Всевышнего. Нет, они живы и получат свой удел у Господа своего. Точно так же, как получат свой удел те, кто убили ее, и те, кто убивают тысячи наших ребят на фронтах этой необъявленной войны. Аміну Окуєву називали українською Жанною Д'Арк. Вона служила в батальйоні МВС «Золоті ворота», була пресофіцером батальйону імені Джохара Дудаєва. Чеченка за походженням, одеситка за народженням, громадянка і патріотка України. Брала активну участь у подіях на Майдані і добровольцем пішла захищати український Донбас. Війна на сході України, казала Окуєва, це мій особистий джихад. Вона була офіцер, вона була воїн, вона сама собою була зброєю. Ледь не щодня Аміна отримувала погрози від пропутінських кадирівців. Однак головною мішенню був її чоловік Адам Осмаєв. Він відбув трирічне ув'язнення за нібито замах на Путіна. Звільнившись, пішов на фронт. Після смерті комбата Іси Мунаєва Адам Осмаєв очолив батальйон Джохара Дудаєва. 30 жовтня 2017-го на залізничному переїзді неподалік Києва група невідомих розстріляла машину Адама та Аміни. Чоловіка поранили, Аміну вбили. Аміна прикрила мене своїм тілом. Пуля, яка ж попала їй в голову, вона йшла в мене. Завтра в Шевченківському суді Києва обиратимуть міру запобіжного заходу кілерам Аміни. Якщо буде визнані ці особи винними, то це пожиттєве ув'язнення з організацією вбивства Аміни і по її організацію по намагання вбити її чоловіка. Адам на відкриття пам'ятника своїй дружині не приїхав. Він досі під прицілом кадирівців, які оцінили його життя в 500 тисяч доларів. Зате приїхав його батько. Аміна з Адамом являються і були, і являлись символами боротьби. Міжнародної боротьби з Російською Федерацією, точніше, з імперськими амбіціями цієї Російської Федерації. Війна продовжується. Герої не вмирають. Україна буде навсегда. Я спеціально це говорю по-русски, щоб там в Москві услышали, що ми отомстим. Нічого не закінчено. І ми все пам'ятаємо, і нічого не закінчено. Ми теж к вам прийдемо. Слава Україні! Героям слава! Ірина Шлипніна, Олексій Євченко, Факти, ICTV. У Молдові кілька тисяч людей зібралися на мітинг під парламентом. Вимагають відставки уряду і дострокових виборів до законодавчого органу. Адже вважають, що чинна влада намагається обмежити повноваження новообраної президентки Майї Санду. Люди звинувачують главу держави Ігоря Додона у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Адже парламент Молдови, більшість у якому соціалісти, союзники Додона, ухвалив закон, за яким ключова спецслужба інформаційної безпеки переходить під юрисдикцію парламенту. Також депутати схвалили проєкт закону про функціонування мов, яким повертають російський статус міжнаціональної. Це означає, що держслужбовці Молдови повинні будуть надати інформацію російською, якщо того вимагатимуть громадяни. Новообрана глава держави Майя Санду назвала дії парламенту спробою узурпувати владу. Нагадаю, її інавгурація має відбутися 24 січня. В Україні знову ігнорують вітчизняних виробників. Скандал виник через закупівлю Києвом автобусів у Білорусі. Без жодних тендерів столиця придбала у сусіда аж 200 одиниць цього транспорту. Водночас не гірші автобуси виробляють у Львові. Чому ж українські чиновники залишають своїх виробників без заробітку, розбиралась Наталія Жуковська. Зараз перша партія 50 автобусів МАЗ нової комплектації. До кінця цього місяця буде 100 автобусів. І до кінця року в місті Києві буде 200 загалом автобусів МАЗ. Помпезно та під спалахи фотокамер мер Києва Кличко презентує у жовтні нові білоруські автобуси МАЗ. Ну, як машина. Все б нічого, та купували транспорт у лізинг без жодного тендеру. Дії столичної влади не сподобались навіть Міністерству економіки. Мінекономіки категорично не підтримує рішення про закупівлю КМДА в лізинг 200 автобусів виробництва білоруського заводу МАЗ. Без оголошення тендеру і без залучення вітчизняних виробників. Такий підхід є дискримінаційним, суперечить національним інтересам та принципам вільної прозорої конкуренції.
До того ж, автобуси купували через фірму «Укравтоторг», яку пов'язують з соратником Януковича Дмитром Святишем. Він з осені 19-го у розшуку НАБУ. Ціна транспорту завищена. Києву один автобус обійшовся у 202 тисячі євро. Хоча на ринку є і за 155. Підняли просто ціну штучно. Пояснюючи це тим, що начебто додають туди якесь додаткове обладнання. Тут є очевидна корупційна складова, яка складає приблизно, по нашим підрахункам, біля 10 мільйонів євро. Тобто на 50 мільйонів кредит, приблизно з 10 мільйонів євро, вони просто банально крали. А ось, власне, білоруські автобуси на одному з маршрутів. З низькою підлогою, відеокамерами та кондиціонером водії та кондуктори не натішаться. Транспорт зручний, але, кажуть, не місткий. Тут місця мало для колясок, для жінок з колясками. Дуже незручно. У салоні 40 місць. Чимало простору займає мотор. На піч в селі схоже. На лежанку. Кондуктора пасажири часто питають. А чий це він? Кажу, мінський. Це що білоруси таке роблять? Кажу, ну да, а наші? Ми робимо краще, мазом і не снилися такі автобуси, як ми робимо. Тільки про це ми дуже скромно говоримо. Це керівник українського машинобудівного заводу «Електрон». Тут вже понад 10 років випускають дизельні автобуси і трамваї. Потужності є, замовлень мало. Можуть навіть краще за білоруські мази робити. У нас економія палива набагато більша. Пасажироємкість більша. Тягова сила двигунів більше, ну і вибачте, великі заощаджені грошові засоби залишаються або в громаді міста, куди ми реалізовуємо товар, або в державний іде бюджет. Та Київ чомусь не зацікавлений в електроні. Столиця відверто надає перевагу імпорту. Її вулицями їздять переважно старі чеські трамваї та польські песо. І лише 10 львівських електронів. Про автобуси годі й казати. Виграти тендер майже нереально. Хто дав менше ціну, той і виграв. А що за якість, який життєвий цикл, скільки гарантії, з якого матеріалу виготовлена, це з-під парканної сталі чи з нержавійки, а скільки буде цей мотор, двигун працювати, це не враховується. Ми хочемо прозорості в тендерах і рівності. Пояснити фактам, чому Києву білоруські автобуси подобаються більше, ніж вітчизняні, не захотіли ні в «Київпастранці», ні в КМДА. Хоча там же збираються закупляти для міста нові електробуси. Можливо, цього разу таки своїх підтримають. Той же «Електрон» вже 5 років виробляє екологічні електробуси, які вже курсують по Україні. Чи буде замовлення з Києва – питання риторичне. Наталія Жуковська, Микола Зоценко, Олександр Назаренко, «Факти ICTV». Кабмін і досі не врегулював видобуток бурштину в Україні. Хоча Верховна Рада ухвалила відповідний закон майже рік тому. Уряд же мав розробити нормативно-правові документи, щоб ті, хто купив цінні землі, могли розпочати легальний видобуток. Проте мільйони інвесторів забрали, а завершити справу не поспішають. Натомість на землях знову орудують нелегальні копачі. Репортаж Катерини Курбанової. Ці дві ділянки пішли з молотка на відкритому аукціоні за 16 мільйонів гривень, набагато дорожче від стартової ціни. З цього на Рівненщині нарешті мав би початися легальний видобуток бурштину. Та поки все зупинилося. Ми заплатили великі гроші, а фактично здійснювати діяльність ми не можемо, тому що не всі нормативно-правові документи Кабінетом міністрів до сьогоднішнього дня прийняті. А поки інвестори досі узаконюють видобуток на пошкоджених землях, на їхній території господарюють чорні копачі. Сонячне каміння мають просто посеред ще однієї ділянки, яку також купили на аукціоні. Невідомі особи із застосуванням спеціальної техніки кар'єрної розривають площу. З точки зору закону все дотримано. Компанія намагається приступити до робіт на цій ділянці, однак нічого не виходить. Огорожу довкола ділянки незаконні бурштинокопачі знесли, охорону розлякали, а у лісі спорудили декілька блокпостів і не пускають туди навіть законних власників. Вони вночі заходять, ставлять тут блокпост, нікого з чужих не пропускають, щоб не зафіксували їхню незаконну діяльність. У день тут працює спецтехніка, викопує глибокі траншеї. Так, старателі готуються до нічної зміни, кажуть власники ділянок. Припинити беззаконня просять у поліції, та копачі не бояться і щораз чинять опір правоохоронцям, як і цього разу. А ви там зафіксували все ці екскаватори? Ваші колеги повідомили, що там вони заблоковані? Так, так, я в курсі. Нам таки вдалося потрапити на ці ділянки і побачене вражає. Ні сніг, ні мороз старателям не завада. Ось видно результати їхнього нелегального промислу. Тут є свіжі лунки та недавно прокопані рови. Працюють вони тут щоночі. А поки знімаємо, за нами весь час стежать невідомі.
Щойно почало сутеніти, нам дали зрозуміти, наша присутність тут не бажана. На виїзді з лісу невідомі чоловіки у балаклавах колодами перекривають дорогу. На діалог з поліцією не йдуть, поспілкуватися з блокувальниками намагаємося ми. Ви можете нам дати дорогу? Якщо це є перешкоджання нашій роботі, то перебачимо. А що ви тут робите? Кажу, давайте виїжджайте. Ось так старателі видобувають сонячне каміння уночі. Нам вдалося дістатися непоміченими в притул до місцевого клондайку. Усюди прожектори та потужні ліхтарі, аби не пропустити жодного камінця. Відтоді минуло 2 роки з часу загострення бурштинових воєн, але незаконний промисел досі процвітає. Кожного дня в нас також є вилучення і затримання осіб. Встановлюємо осіб, які реально причетні до організації всіх цих моментів. Нас цікавлять саме, хто організовує всі як незаконний видобуток. На Рівненщині вперше в Україні за аукціону продали бурштинові родовища на вже порушених старателями землях. Інвестори мали легально добувати камінь, а згодом рекультивувати ці території. Тож, окрім десятків мільйонів гривень до бюджету, вдалося б потрохи відновити понищені землі, які нині нагадують місячні пейзажі. Та поки уряд зволікає, шанси на це міліють, як і на те, що нелегальний промисел на Поліссі таки вдасться зупинити. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Факти бажають вам гарного вечора і прощаються до завтра. Побачимось.